Ворожі провокації не припиняються. Окупанти і далі б'ють з артилерії та мінометів. Лише з дозволу офіційного Києва Єврокомісар з прав людини збирається до анексованого Криму. Позитивний лист від Кіма. Лідер КНДР запропонував Трампові зустрітися ще раз. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. П'ятеро людей загинули на Закарпатті внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Там просто під час руху вантажний автомобіль зірвався з гірської дороги і впав у річку. Трагедія сталася у селі Тарасівка Тячівського району через сходження селевого потоку. Люди їхали заготовляти дрова. Рятувальники знайшли тіла загиблих за 7 кілометрів від місця аварії, куди їх віднесло течією. До 7 зросла кількість загиблих унаслідок пожежі в Одесі. Уночі в лікарні померла ще одна людина. Про це повідомили у прес-службі ДСНС. Нагадаю, 10 червня близько 10 вечора сталося займання в Одеській психіатричній клініці. У відділенні центру перебували понад півсотні людей. Серед них троє медиків. Четверо постраждалих померли, так і не упритомнівши. Ще 6 у тяжкому стані доправили до лікарні. 3 із них врятувати не вдалося. Пожежу та загибель людей поліція кваліфікувала як умисне вбивство. За попередніми даними, осередок загоряння був розташований біля входу в один із корпусів. 3 українських військових поранено на сході минулої доби. Окупанти здійснили 24 обстріли. З артилерії били на Луганському напрямку в районі Попасної та Гладосового. На інших ділянках застосовували міномети, зокрема й важкі – 120. Уже сьогодні російські найманці обстріляли армійців 4 рази. Гатили з мінометів у районі Зайцевого та Новгородського. Ситуація під тимчасово окупованою Горлівкою стає дедалі гострішою. За тиждень кількість ворожих обстрілів збільшилася в рази. З фронту матеріал Геннадія Вівденка. Агресія противника зростає на лінії оборони нашого Торецька. Це під окупованою Горлівкою. Окупаційні війська вже не гребують відкривати вогонь із забороненої Мінськом зброї. По наших позиціях тут вже використовує навіть і бойові машини піхоти. На ці позиції нам вдалося потрапити в короткий проміжок між ворожими обстрілами. Якщо раніше їхня бронетехніка стояла в глибині, то на даний час вони її вивели на передній край. І, як би не стісняюся, стріляють по нам. На цій ділянці фронту лише за один день нарахували до 100, як тут кажуть, приходів ворожих мін калібром 82 та 120 міліметрів. Прямо з населеного пункта Горловка, серед біла дня, там ставлять міномети там в огородах у мирних жителів і стріляють по населеному пункту Південне. За даними наших розвідників, з того боку майже всі керівники підрозділів – російські кадровики. Надійшло чисельне підкріплення окупаційних військ на цій ділянці. Суттєво збільшилась кількість найманців. Робота – тяжела техніка. Це бардаки, бехи, СПГ працює, РПГ. АГС. Это постоянно продолжается. И с каждым днем он все больше и больше наращивает обстрелы. Хочется ж, конечно, чтобы уже трошки у нас закінчилось. Ну, як і є, будемо держати оборону. На передовій спалах агресії з боку російсько-окупаційних військ трактують як спробу розхитати внутрішню ситуацію в Україні в період політичних змін. Наверное, они на что-то настроились, потому что других объяснений нет. Но, скорее всего, чтобы опять у нас началась какая-то неприятная ситуация в стране. Они настроены и дальше продолжать все, что продолжается, то есть без остановки. Не отдавать нам нашу территорию, которую они заняли, да, то есть таким, ну, наглым образом. Чужие не должны быть на нашей земле. Наші бійці посилюють чергування на ділянці під Горлівкою. На передовій, на випадок загрозливіших провокацій з боку ворога, збільшили кількість наших військових. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Контррозвідка СБУ викрила чергові спроби вербування засуджених, яких доправили з ОРДЛО.
відбувати покарання в українських в'язницях. Керівництво тюрем на окупованій території погоджувалося віддати лише тих, хто підписував зобов'язання про співпрацю. Після звільнення вони мали збирати інформацію про дислокацію українських військових підрозділів. Щоб змусити в'язнів до протиправної діяльності, бойовики знущалися з них. Особливо жорстоко із тих, хто мав проукраїнську позицію. Нагадаю, 24 травня поблизу Щастя на Луганщині українській стороні передали 60 засуджених. Загалом із 2014-го майже 500. Європейський суд із прав людини зобов'язав Росію терміново помістити до лікарні кримсько-татарського активіста Едема Бакірова. Таке рішення ухвалили напередодні, повідомляє Крим Реалії, з посиланням на адвоката Ісляма Веліляєва. Тепер захисник подасть цю ухвалу слідчому у справі Бакірова та уповноваженій з прав людини РФ Москальковій. Якщо вони не відреагують, звернеться до суду. Нагадаю, ФСБ звинувачує активіста у буцімто незаконному зберіганні боєприпасів і вибухівки. Комісар Ради Європи з прав людини Дуня Міятович заявила про свої наміри відвідати анексований Крим. Про це йдеться у її заяві на офіційному сайті комісаріату. Вона підкреслює, що на півострові планує здійснювати правозахисну діяльність. Утім, візит наразі не погоджений. Хоча прес-служба російського МЗС напередодні повідомила протилежне. Нібито з Міятович про зустріч уже домовилися та навіть дати обрали 7-11 жовтня. На що постійний представник України при Раді Європи Дмитро Кулеба зауважив, поїхати до анексованого Криму Міятович може лише у разі досягнення домовленостей з Україною, частиною якої є півострів, а не з Росією, державою-окупантом. Масове отруєння на Львівщині. Понад 40 людей звернулися по допомогу до обласної інфекційної лікарні. Усі пацієнти, зокрема 5 дітей, занедужали після частування на весіллі. Чим отруїлися та чому, дізнавалися мої колеги. За допомогою до медиків інфекційної лікарні львів'яни та жителі області почали звертатися уже наступного дня після святкування весілля. Всі з однаковими симптомами. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. Всі поступали зі скаргами на підвищення температури тіла. В когось була тошнота, блювота, в когось болів живіт, в когось спостерігалися часто рідкість тілець, ну і загалом явище такої загальної інтоксикації. Чим отруїлися, весільні гості не знають. Кажуть, їли усе. Більше здається, що м'ясне. Хтось їв одне м'ясне, хтось друге, що може навіть не одне, а може щось декілька страв було недобрих. Щось мусило з'їсти недобре. Думаю, якісь салати з майонезом або щось таке. У приміщенні, де святкували весілля, працівники обласного лабораторного центру відібрали проби води та продуктів, з яких готували страви. Перевіряють також працівників закладу. На жаль, ще одна людина не з'явилася, там 9 обслуговуючого персоналу, але я надіюся, ми і цю людину теж обстежимо. Тобто, чому ми обстежуємо персонал? Бо не виключено, що хтось з них міг бути причиною розповсюдження збудника, який послужив до цього захворювання гострої кишкової інфекції. На кухні ресторану, де святкували весілля, антисанітарія, заявили після перевірки у Держпродспоживслужбі. Керівника закладу оштрафують на 22 тисячі гривень. В загальному було брудно, все обладнання було, неприбрані столи, холодильне устаткування, все просто було брудне. Це просто таки був якийсь як весілля, ажіотаж, і от ніхто за цим за порядком там не слідкував. Поговорити із керівництвом ресторану нам не вдалося. На дверях оголошення зачинено. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил та норм», яка передбачає позбавлення волі до 3 років. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. У Дніпрі одним пляжем стало менше. Його довелося закрити через прорив каналізаційного колектора. Втім, офіційна заборона не зупиняє охочих до купання. Мої колеги продовжать. Ось таку картину на Придніпровському пляжі зафільмували відпочивальники. Кажуть, з колектора у Дніпро струмком стікали нечистоти. Сморід стояв нестерпний. Це прорвало ще вихідний. З вихідного дня текла вода сюди. От я сьогодні взяла гарячу лінію телефону, думала позвонити, але вони перекрили вже. Уже вода не тече з колектора. Тобто вже ми успокоїлися. Колектор перебуває на балансі Придніпровської ТЕС на підприємстві. Кажуть, вилив нечистот вони усунули, стверджують. Пориву труби не було. У каналізацію потрапив чималий шмат металу. Аварія сталася не без вини місцевих жителів. Пройшло
засорение трубы, занос ее бытовыми предметами, будем так говорить. Вот что произошло. В результате чего было перекрыто проходное сечение, и, естественно, стоки нашли себе выход в районе пляжа. Через потрапляння каналізаційних стоків у Дніпро Придніпровський пляж тимчасово закрили. Зараз у лабораторії проводять аналізи води. Мы сразу обратились в санэпидемстанцию, в лабораторию, вот, о том, чтобы они сделали забор воды. Вот, забор воды был произведен, анализы будут выдаваться частями там, в течение недели. На это время решили предостеречь людей и написали, что купаться в данный момент не рекомендовано до окончания работ ремонтных. Однак, попри застереження, відпочивальники ніжаться у воді від самого ранку. В принципі, нормально. Ну, я особо так зайшла, окунулася, я позагорати прийшла. До кінця тижня на Придніпровській ТЕС обіцяють замінити 130 метрів аварійної труби. Замість керамічного водогону встановлять сучасний вуглепластиковий. Робота обійдеться майже в 200 мільйонів гривень. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Небачена досі злива з градом накрила село Папужинці на Черкащині. Там зникли зв'язок та електрика, зруйновані дороги. Стихія лютувала надвечір суботи, проте люди оговтуються й досі. Наслідки цього лиха бачив Станіслав Кухарчук. Вже третій день пані Марія намагається прибрати зі свого подвір'я землю, яку принесли з полів дощові потоки. Пенсіонерка розповідає, за прогнозом дощу не мало бути, проте злива почалась раптово з грозою та градом. Каже, лише за 10 хвилин її подвір'я перетворилось на суцільне болото. Вам хто допомагає? Хто мені допомагає? Онука в тальному на роботі. А я сама живу. 60 дворів у Папужинцях опинилися у подібній ситуації. Дивіться, що з огірків, постріляні. Дивіться, яка городина. Все постріляне. Це чим? Все побите градом. Тут ішов 20 минут град. Це відео зняв син пані Валентини. Так того вечора виглядав їхній двір. На город бігло все. Це от з дороги, з поля, оце все бігло, ось бачите, все в дворі стоїть, все бігло донизу. На одній із сільських вулиць брудний потік за лічені хвилини змив 500 метрів асфальту, залишив по собі величезні вирви. Голова села бідкається, одну з понівечених доріг лише торік відремонтували. Оце тут, оце весь намух з гори. Це несло все сюди. Це вчора тут працював трактор приватного підприємця. Ну, своїми силами це розгортали цей намух, щоб проїхати. Окрім зруйнованих доріг, стихія на два дні залишила Папужинці без світла та зв'язку. У район про надзвичайну подію сільрада змогла повідомити тільки вчора. У селище приїхала спеціальна комісія Стельнівської райадміністрації. Проте чиновники радять людям на компенсації не сподіватись. У районному бюджеті грошей на це немає. Вона то надзвичайна, ну це місцеве значення і вона під класифікатор не підпадає такий вже, щоб це якби вже там змило хату і так далі. В районному бюджеті коштів на ці цілі немає. Єдине, що пообіцяли, то це відновити дорогу. Щоправда, коли саме виділять кошти, наразі не знають. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Стан українських доріг сьогодні вкотре обговорювали на засіданні уряду. Доповідав керівник «Укравтодору» Славомир Новак. Прем'єр Володимир Гройсман повідомив, уже збудовано майже 7 тисяч кілометрів автошляхів. Але зауважив, більше уваги варто звертати на капремонт доріг районного значення. Дороги в Україні є в недоброму стані. Мають бути нормальні з'єднання між районними центрами, бо там величезна сьогодні проблема. Трошки більше часу, і ми наведемо нормальний порядок на всіх дорогах України. 24 заробітчан з Африки та Китаю затримали оперативники на Київщині. Люди нелегально працювали на лісопереробному підприємстві у Бориспільському районі. Встановили, що громадяни Нігерії, Камеруну, Конго, С'єра-Леоне та Китаю приїхали до України буцімто на навчання, повідомили у Держприкордонслужбі.
Сотня жителів Кропивницького влаштували мітинг під мерією. Вимагали заборонити омолоджувальне обрізання дерев. Чому екоактивісти протестують і чи вдалося їм домогтися мораторію? Дізнаємось від Олени Бринзи. Цьому кленові в центрі Кропивницького кілька років тому зробили омолоджувальну обрізку. Тепер від дерева залишився лише мертвий стовбур. І таких дерев у місті сотні. Екоактивісти навіть створили у соцмережі групу, де викладають фото загиблих дерев після такого обрізування. Зупинити це варварство. З такою вимогою сьогодні під стіни мерії вийшло більше сотні людей. Зверталися на Кабмін, на гарячу лінію, але все там скидувалось на місця, а на місцях вони не хочуть вирішувати це питання, поки не визначиться, хто буде розбиратися, як правильно різати, поки не навчаться, щоб хай буде мораторій. Екозахисники впевнені, після такої безжальної процедури дерева гинуть, бо немає фахівців та чітких правил. Тому пропонують на 2 роки запровадити мораторій на омолоджувальну обрізку. Аналогічне рішення вже ухвалили в Києві та Львові. Активісти наголошують, заборона поширюватиметься лише на здорові дерева. Аварійних та небезпечних це не стосується. Омолоджувальна, вона в 3 етапи проводиться за 3 роки. А оце це просто, знаєте, то заготівля дров. А дерево після цього воно довго не живе. Попри вимогу містян, голосування за мораторій кропивницькі депутати провалили. Але під тиском громадськості міський голова пообіцяв її призупинити своїм розпорядженням. Треба накласти заборону на і технічну, і санітарну обрізку дерев до кінця року. Мораторій планують запровадити до кінця року. За цей час мерії обіцяють підготувати фахівців, що зможуть проводити омолоджувальну обрізку відповідно до санітарних норм, тобто без шкоди для дерев. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Нашої з вами допомоги потребує дворічна Софійка з Києва. У 7-місячному віці батьків дівчинки приголомшили діагнозом – спінальна м'язова атрофія. Хвороба позбавляє дитину здатності рухатися, їсти та навіть дихати. Для того, щоб вона жила, необхідний препарат вартістю майже 500 тисяч євро. Із аспіратором у рюкзаку. Так, Софійка з мамою гуляє вже майже 2 роки. Без нього з дому, розповідає мама дівчинки, виходити небезпечно. Адже через встановлений діагноз медична допомога може знадобитися малечі будь-якої миті. В 4 місяці прийшла наша нейропатолог і заподозрила те, що у нас не двигаються ножки, як должно обычно двигаться у нормального ребенка. Все списували на те, що ребенок наш родився недоношений. Ми здаємо генетичний аналіз. Після здачі генетичного аналізу підтверджується, що у Софії дійсно спінальна мишечна атрофія першого типу. Спінальна м'язова атрофія – генетичне захворювання, при якому в організмі не виробляється достатня кількість білка, і м'язи згодом втрачають рухливість. У свої 2 рочки Софійка не може ані ковтати, ані самостійно дихати увесь час. У цьому їй допомагають апарати. Після того, як пропав рефлекс, через назогастральний зонд вставляли через носик. І з февраля місяця цього року ми кушаємо через гастростому. Це трубочка в животі. Якщо вдруг у неї случається, не дай Бог, остановка, то апарат допоможе їй роздихатися. Откашливатель. Так як нет откашливающего рефлекса, ребенку нужно как минимум 3 рази в день делать процедуру откашливания. Нині, аби покращити життя Софійки, потрібне спеціальне лікування. Один із таких шансів на подовження життя і покращення якості життя – це є препарат Спінрази, який зареєстрований у всьому світі. Покращити якість життя, відновити дітям якісь функції ковтання, сидіння, тримання голови, рухів, які дають можливість дітям відчувати те, що вони трохи відрізняються від інших, але можуть продовжувати жити, бути соціальними. Взяти дитину на лікування, яке дозволить їй не просто виживати, а й почати рухатися, готова ізраїльська клініка. Та щоб потрапити туди, потрібно майже 500 тисяч євро. Така сума родині не по кишені, тому звертаються до небайдужих по допомогу. Іванна Ілліна, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Допомогти Софійці можете і ви. Для неї важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».
Президент Греції Прокопіс Павлопулос задовольнив прохання прем'єра Алексіса Ципраса і розпустив парламент. А також оголосив дострокові вибори. До розпуску парламенту Ципрас закликав лише за 4 місяці до закінчення терміну. Перед цим його партія зазнала нищівної поразки на виборах до Європарламенту. Очікують, що голосування відбудеться 7 липня. Це будуть перші загальнонаціональні вибори у Греції, на яких віковий ценз виборців знижений – із традиційних 18 до 17 років. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ін надіслав президентові США Дональду Трампу листа із пропозицією ще раз зустрітися і обговорити ядерне роззброєння КНДР. Про це на брифінгу повідомила речниця Білого Дому Сара Сандерс. За її словами, очільник США отримав від лідера КНДР дуже теплий і позитивний лист. Тож Пхеньян і Вашингтон уже координують свої дії щодо нової зустрічі. Проте точна дата та місце її проведення поки що не визначені. Нагадаю, лідери країн спілкувалися вже двічі – у Ханої та у Сингапурі наприкінці лютого. Останній саміт завершився невдачею. Сторони так і не дійшли згоди щодо низки питань і закінчили перемовини дочасно. У Франції правоохоронці викрили неонацистський осередок, який планував атаки на євреїв і мусульман. Затримання відбувалося від вересня 2018 по травень 2019 року. Загалом обвинувачення висунули 5 учасникам угруповання, двоє з яких неповнолітні. У рамках розслідування слідчі з'ясували, що неонацисти, зокрема, готували атаки на місця поклоніння. Євросоюз першим у світі запровадив правила користування дронами. Їх розробила Європейська агенція авіаційної безпеки. Зокрема, з червня наступного року кожен квадрокоптер підлягатиме реєструванню. Завдяки цьому можна буде запобігти ситуаціям на кшталт тих, які сталися в аеропортах Гатвік і Гітроу. Тоді безпілотники, які кружляли над літовищем майже 2 доби, спричинили справжній колапс. Через це скасували сотні рейсів. Ізраїльські екологи взялися пересаджувати корали, які виросли на нафтогоні в Акапській затоці. Це необхідно, щоб почистити, потім полагодити підводне кріплення, де облаштували нове помешкання для цих морських істот і чим вони особливі, знає Анна Філь. Озброєні зубилом і молотком, ізраїльські дайвери занурюються, щоб провести відповідальну операцію – врятувати корали, що оселилися на металевих кріпленнях нафтового терміналу. Нам потрібно поремонтувати підводні кріплення причалу для танкерів. У колонах утворилися тріщини. Перед тим, як їх полагодити, ми мали впевнитися, що не постраждають тварини. Головне – поводитися з поліпами обережно, зрізати по одному. Адже ці чудернацькі створіння – дім для багатьох інших істот. Треба мати на увазі, що кораловий риф – це ціла екосистема. Тож, коли ми зрізаємо корал, ми забираємо разом з ними його мешканців – крабів та молюсків. Врятувати усіх їх – наш моральний обов'язок. Зібрані корали переселять в океанаріум неподалік під назвою «Підводна обсерваторія». Корал росте і розвивається в особливих умовах, звикає до них. Переміщення для нього, звичайно, досить неприємне, але ми намагаємося вибирати максимально схоже місце на такій самій глибині. Зазвичай корали досить чутливі до нових температур, світла, глибини, але тутешні, що живуть на дні затоки Акаба у Червоному морі, унікальні. Вони виживають, навіть якщо вода нагрівається, тоді як інші поліпи за підвищення температури гинуть. Та й виросли акапські корали буквально на нафтогоні. Через те, що він довгий час був військовим об'єктом, відпочивальникам купатися поруч не дозволяли. Коли ж 1,5 року тому заборону зняли, виявилося, що під водою утворилася ціла коралова колонія. Нині ізраїльські науковці докладають усіх зусиль, щоб її зберегти, зокрема й від забруднення. У прибережних містах організували кампанію зі зменшення кількості сміття та хімікатів, які, потрапляючи у затоку, вбивають рифи. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Художники Атен прикрашають місто кольоровими картинами. Малюють на автоматичних телефонних станціях. Це пристрої, які передають сигнал від одного телефону до іншого. Розфарбувати планують близько сотні таких об'єктів. Проект має назву «Міська галерея». Реалізовують його за підтримки мерії грецької столиці.
Я хотіла зобразити, як технології та соціальні мережі впливають на наше життя. Ми ніби ховаємося за маскою і не показуємо, якими є насправді. Нам, мешканцям міста, подобається спостерігати, як афіни змінюються. Сподіваємося, що містяни поважатимуть ці мистецькі витвори і берегтимуть їх. Такими були головні події на цей час. Більше новин у вечірньому випуску. А я бажаю вам яскравих фарб у житті і побільше хороших новин. Побачимося завтра.